Черговий невтішний рекорд. В Україні більше 26 тисяч нових випадків захворювання на ковід. За окупацію українського Криму Швейцарія розширила антиросійські санкції. Попри рекордний врожай, знову здорожчає гречка. Чому і наскільки? Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Вітаю. На Донеччині під артилерійським вогнем противника загинув наш військовий. Це сталося під час ворожої атаки на укріплення поблизу Гранітного. У штабі напередодні зафіксували 15 обстрілів у напрямку Луганського, Новотошківського, Лебединського, Новолуганського та Широкиного. Ворог цілив із гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. На ворожі провокації українські армійці дали гідну відсіч. І вже сьогодні була одна ворожа атака. Поблизу Луганського противник відкрив вогонь із гранатометів і великокаліберних кулеметів. Наш кореспондент Руслан Сміщук побував на передових позиціях захисників. Усі подробиці в наступному матеріалі. Згорілий степ хрустить під ногами. Зараз так виглядають околиці селища Верхнеторецького. Тут внаслідок ворожого обстрілу запалала трава, вогонь підійшов впритул до будинків. Якби не українські військові, які вчасно загасили пожежу, та вулиця згоріла б вщент. Нечисленні мешканці намагалися самотужки загасити полум'я, але стихія перемогла. Боялись, ну як же не боялись? А вдруг би зайшло сюди? Тушить ось це, давай з колодця, туди воду тягнули. Там невозможно, правда. Поки тихо, поки вроді тихо. А коли починається і все так колодиться. На щастя, своєчасно на допомогу прийшли українські солдати. Ми, звичайно, стикалися вже з цими випадками, знаємо, що таке пожежа, стихія, наскільки вона може бути опасна. І зреагували швидко, ефективно, зупинили вогонь на підході до хат місцевих жителів. Гасити спровоковану ворогами пожежу довелося під їхнім же вогнем. Доки армійці боролися з полум'ям, по них періодично стріляли. Під час гасіння пожежі були обстріляні з кулемету противником. Ну, на щастя, всі живі, здорові, цілі. Ворожі кулеметні черги тут взагалі постійний звуковий фон, на який наші вояки майже не звертають увагу. От і зараз, доки працюємо тут, ворог хаотично б'є по українських позиціях. Зараз, якщо говорити про нашу смугу відповідальності, то відносно затишшя, тому що, ну, принаймні, ми не дуже часто чуємо артилерію і не дуже багато по нас приходів важкого озброєння. Проте, ну, от ви недовго на позиції, ви чуєте, поруч стріляє кулемет. З Донеччини Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Ігор Щепет. Новини, телеканал «Інтер». І вже вкотре незаконні збройні формування обстріляли мирних людей, як повідомило оперативно-тактичне угруповання «Північ». Напередодні під ворожий вогонь потрапили два села Луганської області. Зі 120-х мінометів ворог обстріляв жителів трьох ізбинки. Минулося без жертв, пошкоджені 5 приватних будинків. Під ворожі обстріли потрапили околиці села Кряківка. По цивільних противник випустив 28 пострілів забороненим калібром 120 міліметрів. Жертв немає. На Одещині випробовують ракетний комплекс «Вільха-М» зі збільшеною дальністю польоту ракети. Міністерство оборони зазначає, що модернізовані ракети калібру 300 міліметрів вражають наземні цілі на відстані понад 100 кілометрів. Роботу комплексу оцінюють спеціалісти Держкомісії і на підставі зібраних даних вирішать, чи брати його на озброєння. Швейцарія розширила персональні санкції за окупацію Криму, повідомляє Державний секретаріат економіки країни. Під санкціями ще 8 осіб. Це очільники Кримського управління ФСБ та слідчого комітету, а також кримські судді, слідчі та прокурори. Вони потрапили до чорного списку за підтримку, цитую, дій та політики, що загрожують територіальній цілісності, суверенітету і незалежності України. Санкції передбачають обмеження на поїздки до ЄС та замороження фінансових активів. На Харківщині стався вибух на автозаправній станції. Про це повідомляє Державна служба України з надзвичайних ситуацій. Вибухнуло через розгерметизацію підземної ємності з газом. Зайнялися дві вантажівки, пожежу локалізували, жертв і постраждалих немає. Від початку пандемії СБУ запобігла розкраданню 1 мільярда гривень із антиковідного фонду. За інформацією відомства,
Нагріти руки зловмисники намагалися на будівництві в лікарнях нових відділень для прийому хворих на COVID-19 та закупівлі медичного обладнання. Під час спецоперації правоохоронці вилучили 200 тонн підроблених антисептиків, заблокували 3 тисячі ресурсів, які поширювали фейки про коронавірус, а також постійно викривають схеми підробки ПЛР-тестів і свідоцтв про вакцинацію. Трохи більше як 26 тисяч нових випадків зараження коронавірусом зафіксували минулої доби в Україні. Від ускладнень померло 576 пацієнтів, одужало понад 10 тисяч. Найбільше випадків зареєстрували в Одеській, Дніпропетровській та Житомирській областях. На тепер в Україні повністю вакцинувалися понад 7 мільйонів людей. Минулої доби рекордні – майже 292 тисячі. Нагадаю, напередодні комісія вирішила, що з 30 жовтня у червону зону потраплять ще 7 областей. Це Житомирська, Івано-Франківська, Київська, Луганська, Львівська, Хмельницька та Чернігівська. Національний банк України зміцнив офіційний курс гривні на 5 копійок. Від сьогодні долар США коштує 26 гривень 37 копійок. Про фінансові і не тільки новини далі в економічному огляді від Оксани Тупальської. Лише 45% житлового фонду України забезпечені теплом. Про це повідомили у Міністерстві розвитку громад і територій. Лідерами цього опалювального сезону стали Закарпатська та Тернопільська області. Майже 90% осель під'єднали до тепла ще у 8 областях. Під час перевірки підприємств-постачальників Держенергонаглядом було виявлено 3 тисячі порушень. Насамперед, це зношені тепломережі. Приблизно половину порушень уже усунули. Київський завод «Більшовик» продали на аукціоні майже за 1,4 мільярда гривень. Покупець зобов'язався погасити 400 мільйонів гривень боргу перед держбюджетом, кредиторами та виплаті зарплатні працівникам. Окрім того, впродовж 3 років новий власник «Більшовика» має інвестувати у модернізацію підприємства щонайменше 57 мільйонів гривень. До кінця року, під час великої приватизації, уряд планує продати ще 6 стратегічних державних підприємств. Зокрема, об'єднану гірничо-хімічну компанію, нафтопереробний завод та низку «Обленерго». В Україні на 20% здорожчає гречка. Про це повідомив виконавчий директор Міжнародної асоціації гречки Сергій Громовий. За даними Мінагрополітики, цьогоріч очікують рекордний урожай – 110 тисяч тонн. Тоді як річне споживання продукту становить на 70 тисяч тонн більше – 180 тисяч. У минулі роки дефіцит покривали завдяки імпорту із РФ. Але цього року Росія внесла гречку до переліку стратегічних товарів та заборонила експорт в Україну. Монету номіналом 25 копійок продадуть на аукціоні зі стартовою вартістю 4,5 тисячі гривень. На монеті із латуні 1992 року випуску вибитий широкий герб, затерті листки та є специфічна двійка. Саме через це квотер зацікавив нумізматів. Монета не була у реставрації, хоча і має видимі дефекти. Аукціон розпочнеться наприкінці тижня і триватиме до кінця листопада. Оксана Тупальська, новини, телеканал «Інтер». Болгарія закриває в'їзд для українців. Про це повідомило посольство України в Болгарії. З 30 жовтня на територію України пускатимуть лише тих, хто має статус постійного та довгострокового проживання і членів їхніх родин. Крім того, вони мають показати ковід-сертифікат про вакцинацію чи перенесення хвороби, а також негативний результат ПЛР-тесту. Без цих документів доведеться відсидіти 10-денний карантин. Австралія почне випускати своїх громадян із країни, щоправда, лише вакцинованих. Із 1 листопада імунізовані австралійці зможуть залишити країну без спеціального дозволу. Нещепленим доведеться попередньо отримати відповідний документ, а також пройти 14-денний карантин після повернення в Австралію. Уряд країни на тлі пандемії закрив кордони ще торік у березні. Австралійцям заборонили виїжджати без поважних причин. Швеція схвалила третє щеплення вакцинами проти ковіду. Бустерну дозу отримають ті, кому за 65, а також медпрацівники та персонал будинків літніх людей. Нагадаю, Швеція свого часу не зупиняла економіку, покладаючись на почуття громадянського обов'язку жителів. За час пандемії в Україні інфікувалися понад 1 мільйон людей, майже 15 тисяч померли.
Суд у Нью-Йорку схвалив обов'язкову протиковідну вакцинацію для муніципальних службовців. Позов до суду подала профспілка поліції Нью-Йорка. Мовляв, це обов'язкова вакцинація неправомірна та, цитую, ставить місто перед справжньою кризою, що призведе до зменшення кількості поліцейських, здатних захистити Нью-Йорк. Втім, тепер, за рішенням суду, більшість муніципальних службовців мають вже до завтра отримати одну дозу вакцину. Ті, хто підтвердить факт щеплення, отримують премію $500, решту відправлять у неоплачувану відпустку, доки не вакцинуються. США допоможуть придбати вакцину для Африканського Союзу. 33 мільйони доз від компанії Moderna Сполучені Штати мали отримати з грудня по лютий. Натомість Білий Дім відтермінує доставку свого препарату і дасть можливість країнам Африканського Союзу отримати ці дози. Вакцину розподілять між усіма членами об'єднання, це 55 країн. Приміром, у Бурундії, Чад, Мадагаскарі та Ефіопії на тепер вакциновано менш як 1% населення. У Москві, Московській області та деяких регіонах РФ запровадили локдаун попередньо до 7 листопада. Вже кілька днів поспіль там щодня інфікуються по 37 тисяч людей. За добу зафіксували рекордну смертність понад 1100 осіб. На час локдауну закрили більшість громадських місць та крамниць. Кафе та ресторани працюватимуть лише на виніс. Найжорсткіші обмеження у Хакасії. Там запроваджують комендантську годину з 10 вечора до 6 ранку. Нагадаю, за час пандемії в РФ інфікувалося майже 8,5 мільйонів, більше як 400 тисяч людей померли. Польська поліція затримала двох шахраїв із України. Молоді хлопці 24 та 25 років організували схему з видурювання грошей. Вони розсилали своїм жертвам підробні рахунки за комуналку, аби не викликати підозри, вимагали невеличкі суми. А разом із ними отримували логін та паролі, а відтак і доступ до банківських рахунків. На гачок потрапили майже 400 тисяч жителів Польщі. Збитки складають десятки тисяч злотих. Правоохоронці з'ясовують, чи мали зловмисники спільників. Розробника фейкового додатку «Дія» затримала кіберполіція. Чоловік створив аналог державного застосунку, щоб українці підробляли сертифікати про вакцинацію. Що загрожує зловмисникові та чому за грати можуть потрапити і ті, хто купував фейкову «Дію»? Василь Богайчик розкаже. Хакер-самоучка наполохав усе Міністерство цифрової трансформації. 21-річний юнак узяв і створив липовий додаток «Дія». Ізначально все для шутки було. Та жарт від оригіналу не відрізнити. ID-картка, закордонний паспорт, посвідчення водія і ковід-сертифікати. Оце оригінальний застосунок «Дія», а це його підробка. Її відкрити можна тільки на смартфонах з платформою Android. Дизайн від офіційного практично нічим не відрізняється. Щоправда, у фейку пропонують змінити персональні дані. Тож вписуй своє прізвище і хоч по алкоголі цигарки в магазин, якщо немає 18. А ще й ковід-сертифікат на додачу в один клік. Внутрі самого приложення вже встановлено, які функції. Можна додати будь-яке фото і вписувати будь-яку фамілію і дату народження. Застосунок хакер продав в інтернеті за 100 гривень. Правоохоронці нині блокують усі канали розповсюдження фейкової програми і встановлюють покупців. У квартирі юнака провели обшуки і вилучили речові докази. Оселі фігуранта правоохоронці провели обшуки. Вилучено комп'ютерну техніку, банківські картки та мобільні телефони. За створення підробки хакеру загрожує до 6 років ув'язнення. Утім, міністр цифрової трансформації Михайло Федоров пропонує для умільця інше покарання. Пропоную хлопця направити на виправні роботи в ІТ без персональних даних та інших сенсативних речей. Вчора читав, що двом хлопцям, які крали магнітоли, одеський суддя призначив читати книги Марка Твена та Джека Лондона. А ще раніше Федоров сам жартома пропонував для ІТ-шахраїв створити паспорт засудженого. Зламати офіційну дію не спромігся ще ніхто. Міністерство навіть мільйон пропонувало хакерам за злом безпеки, але цього так поки що ніхто й не зробив. Дія лише відображає дані, які є в реєстрі електронне здоров'я, тобто якісь дані покласти в дію чи завантажити неможливо. Єдиний спосіб, щоб ковідний сертифікат не справжній з'явився в реєстрі і відповідно відобразився в дії, його має внести туди
лікар і підписати своїм електронним ключем. У поліції відкрили майже 800 кримінальних проваджень за підробку ковід-сертифікатів. Правоохоронці нагадують, відповідальність несуть і ті, хто підроблюють, і ті, хто купують. Для перших – штраф 17 тисяч гривень або до 5 років в'язниці. Для других – 850 гривень і до 2 років за ґратами. Василь Богайчик, Віталій Коваленко, телеканал «Інтер». В МЗС Франції звинуватили родину Лукашенка в торгівлі людьми. Секретар з європейських справ Клеман Бон заявив, що родичі білоруського очільника цілеспрямовано організовують поїздки мігрантів із Африки та Близького Сходу до кордонів Євросоюзу. Мета білоруської сторони – послабити та роз'єднати ЄС. Цьогоріч сотні нелегалів із білоруського боку намагалися потрапити до Польщі та Литви. У Брюсселі заявили, що готові запровадити санкції щодо білоруського перевізника Белавія через наплив мігрантів. Російські хакери атакували Національну стрілецьку асоціацію США. Банда, яка називає себе «Гріф», опублікувала кілька файлів організації. Росіяни погрожують викласти решту викраденої інформації, якщо не отримають викупу. В організації заявили, що вживають надзвичайних заходів для захисту своєї інформації. Національна стрілецька асоціація США об'єднує прибічників носіння та зберігання зброї і тісно пов'язують з Республіканською партією США. У Пентагоні стурбовані через випробування Китаєм гіперзвукової зброї. Про це в інтерв'ю виданню Bloomberg заявив голова об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі. Минулого тижня стало відомо, що Пекін у серпні випробував гіперзвукову ракету, що здатна нести ядерну зброю та теоретично може ухилятися від систем протиракетної оборони США. Китайська ракета облетіла землю на низькій орбіті, що застало зненацька розвідку США. Каву на фарби перетворив художник із Албанії і запевняє, його роботи, крім мистецької вартості, мають ще й цілющу силу. Чи так це насправді? Дивіться далі. Цього чоловіка звати Давид. Він художник. Щоправда, пише картини митець не фарбами, а кавою в кафе. Ба більше, створення портретів має лікувальну функцію. Давид завдяки малюванню допомагає людям боротися з негативними емоціями. Така арт-терапія допомогла багатьом людям, портрет яких я намалював кавою. Спочатку відвідувачі закладів неохоче йдуть на контакт. Проте з часом вдається налагодити стосунки, спілкування стає легшим між художником і моделлю. Під час створення картини гість кав'ярні може розповісти будь-яку історію про себе. Саме така оповідь визначить, який вигляд матиме портрет відвідувача у фіналі. Зазвичай люди діляться тим, що найбільше болить. Це справді було як терапія. У цій картині я побачила всі свої емоції, переживання та думки. Головна мета Давида – підтримати і трохи розважити людей під час пандемії. Сам процес створення картини чоловік називає арт-терапією. Та запевняє, це справді може розрадити у скрутний період життя. Мистецтво – це оздоровча форма спілкування, яку рекомендують лікарі тим, хто страждає депресією і тривожністю. Для багатьох албанців кава – життєво необхідний напій. Та країна з населенням менше, ніж 3 мільйони, має багато різних закладів харчування. На 100 тисяч албанців припадає близько 6 сотень кафе. В Албанії кава – це спосіб життя. Молодь зустрічається в кав'ярнях, розповідає про все, що сталося вдома, у школі. Відвідувачі закладів – як окрема громада, родина, що формується саме в кафе, члени якої допомагають одне одному. Давид переконаний, що часто вийти на каву – привід поспілкуватися, а не посмакувати напоєм. І вдвічі приємніше, коли після розмови можна отримати кавовий портрет. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Летючі мотоцикли почнуть продавати в Японії. Виробник уже приймає попередні замовлення. Вартість одного ховербайка становить 680 тисяч доларів. Такий мотоцикл здатен розганятися до 100 кілометрів на годину, а потужності для польоту вистачить на 40 хвилин. Використовувати такий транспорт на звичайних дорогах поки що не вийде. Вагітна в 11. На Закарпатті готується до пологів неповнолітня дівчинка. Завагітніла вона начебто від 14-річного хлопця з Київщини. Що кажуть про перебіг вагітності медики і проти кого поліція порушила кримінальну справу, розкаже Мар'яна Мартин.
11-річна Б'янка нещодавно повернулася із столиці в рідне Закарпаття. Ромське поселення в селі Гать. Її велика родина, батьки, бабуся, брат, сестра та племінник – усі живуть у цьому невеликому будиночку. Та вже через місяць у родині буде поповнення. Б'янка стане наймолодшою мамою в Україні. Хлопчик. Як ти називаєш? Не знаю, поки ще не придумала таке гарне ім'я, яке нету сім'ї. Про те, що Б'янка вагітна, її батьки дізналися, коли донька була вже на 5-му місяці. Її мама Рита розповідає, спочатку була шокована, згодом змирилася. Вона почала багато їсти, я спершу подумала, ну буває, додала у вазі. А потім бачу, що живіт круглий, вагітна. Я беру на себе відповідальність за виховання майбутнього онука. Наскільки ми знаємо, батько дитини з Київської області. Останні кілька років родина жила у Києві, батьки працювали на сміттєзвалищі. Саме в столиці Б'янка випадково й познайомилася з 14-річним хлопцем. Я його побачила. І ми почали по-дружески общатися, а потім він почав до мене приходити, общатися, і так вийшло. Ну, любила. Коли ми йдемо на мусорку, такі молоді дівчата, подивимося на якогось хлопця, понравилося, і зразу йдемо. І потім мама тільки бачить, що в нас росте живот. Не тільки одна я така. Нині Б'янка мала б ходити до школи у 6-й клас. А ось це школа, в якій навчалася Б'янка. Однак дівчинки тут не пам'ятають, бо після закінчення 1-го класу 5 років тому вона більше сюди не приходила. І таких випадків, коли діти ромської національності не відвідують навчання та передчасно починають доросле життя, чимало. Доволі часто такі діти й рано народжують. Медики Ужгорода мають уже неабиякий досвід ранніх пологів. У нас до 14 років, ну, в рік приблизно стабільно народжують. 35, 42, 52. Цим випадком цікавилися правоохоронці. Порушили кримінальне провадження за статтею зґвалтування малолітньої дитини. Ми будемо встановлювати, коли саме це сталося, ну і, звичайно, хто причетний до цієї події, тобто хто є батьком. Підготуватися до материнства в дівчинки залишилося обмаль часу. Народжувати їй уже в кінці листопада. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Закарпатська область. На південь Італії обрушився шторм. Негода забрала життя двох людей. Водіїв, чиї авто змила вода. Ще одна пасажирка зникла безвісти. Найбільше постраждав острів Сицилія. Через заливи місто Катанія перетворилося на суцільне море. Там затоплені вулиці та площі, знеструмлений центральний район міста. Влада Катанії закликала людей не залишати свої будинки. Не вище, ніж 150 метрів заввишки у Китаї ввели обмеження на будівництво нових хмарочосів. Як повідомили у Міністерстві житла, міського та сільського будівництва КНР, висотки у містах з населенням до 3 мільйонів осіб не повинні бути понад 150 метрів. У містах мільйонниках забороняється зводити будівлі понад 250 метрів. Згідно із місцевими звітами, хмарочоси потрібні в мегаполісах, таких як Шанхай і Шенчжень. Китай відомий у світі своїми висотками. Наприклад, 632-метрова Шанхайська башня і майже 600-метровий фінансовий центр в Шенчжені. Світ нагріється майже на 3 градуси. Згідно з програмою ООН, з навколишнього середовища національні плани скорочення викидів вуглецю провалилися. За звітами, знизити та утримати глобальну температуру на 1,5 градуси у цьому столітті не вдалося. Аналіз міжнародних аналітиків свідчить про те, що планета у 21-му сторіччі нагріється на 2,7 градуси за Цельсієм, що буде надзвичайно руйнівним для Землі. Незвичний відеоролик підготували в ООН до конференції в Глазго, що присвячена змінам клімату. На трибуну Генасамблеї заходить динозавр. У своїй промові доісторична істота закликає країни перебудувати економіку, аби протидіяти кліматичним змінам та руйнуванню планети. Відео створили в рамках кампанії «Не обирайте вимирання». 26-та кліматична конференція відбудеться у Глазго з 31 жовтня по 12 листопада. Це наймасштабніший захід, присвячений клімату за останні 6 років. У саміті візьмуть участь понад 30 тисяч гостей із 200 країн світу, зокрема і Україна.
У 77-му річницю вигнання з України нацистських загарбників представники опозиційної платформи «За життя» взяли участь у вшануванні пам'яті воїнів, які віддали своє життя за визволення Києва під час Другої світової війни. Політики поклали квіти до могили невідомого солдата у парку Вічної Слави в Києві. На цьому у нас поки що все. Як розвиватимуться події, дізнаєтесь у 17:40. Приємного дня та гарного настрою. До зустрічі завтра на Інтері.